де маманя ваша, а? Тут тільки тітка стереже вас. А маманя ваша де? Де маманя ваша, бутузики? Жужа, ти стережеш, Боже, яка ти дівчинка хороша, да? Дівчинка хороша. Материнський інстинкт у тебе, да, такий. До племяшек своїх. Ті такі фальосі. Не будь мене. Та не будь мене. Що ти хочеш? Я тебе погладила, поздоровалась з тобою. Ти зі мною поздоровалася. А, Жужа, дай мені малиша так. Подивіться. Де вони? Карапузьки. Під тіткою тут, а, спряталися. Ти усурієць. Вийти козі сліпись мені в оці. Тільки оці відкрив козі. Всі мелкі, я совсем мелкий. Вона мені тут своєю спишкою прям в рот глазя мені світе. Оті. Це ми вже позім, а ми будемо падати скоро з цих мішків. Тут висока сильна. Ой, ти боже, відкрив так широко очі, я навела, опять закрив. Падать сильно високо з цих мішків. Хто вас буде піднімати, а? Ви як ті будете ці горобчики маленькі з гніздечок. Боже, яка в неї головка маленька. Це в нього така голова большая, в неї взагалі крошечна. А що ти така якась маленька? А? Макарон, диви якийсь, марамон. Боже, така голова маленька взагалі. Дівулька. От як вони прищурились. А, диви. Що в нього? Шерстка ще в нього тут того піднімається, йоршиться. Оце як вибросили, підкинули нам котят, Мурку і Різку маленьких в августі місяці. Навіть ще десь, мабуть, в сентябрі місяці. Да, я кукурузу вже кормила їх кукурузою. То вони, ну, вони крупніші були, трошки з той старші були. Тоже пижились, та Ірізка хекала так. Мурка хекала. Бузі, геті Ольову я тріпаю, вуха щось там хльопають у нього. Що ти умиваєшся, да? Умиваєшся, Жужа. Де маманю їхню поділи? Пішла мені вовчків собирати на городі. Вже ходять. Знаєш, ти вона з ним говорить. Як вони соображають? Знаєш ти? Вони їсточки хочуть. Піду зараз цю Асю буду шукати. Все. Пішла ваша тітка. Все. Оставила вас. А вони їсточки хочуть. Я ну подивлюся. Пузики які ваші. Як Оля вас там провела. А, пузиків нема. Пузики зовсім. Худенькі пузики. Я їй казала, що будеш... Вже пішла їсти кашу. Будеш ти, Оля, їх ще підкармлювати дитячим питанням. Ася пішла собі і все. А Жужа, що вона Жужа? Де молоко? А? Плаче, їсточки хоче. Ой, ти така легенька. Де пузик? Взагалі пузик не цей. Нема пузика, а то такі пузики пузатенькі. А ну. Іди пузик покажи. Ну ти такий. От тут якийсь він такий широкий. Тут то, де плечі, і голова в нього така, бачите? Здорова голова якась. Який як шарик такий. Ну і теж голова як шарик. Ну, меншенька. Бачите? Чого він такий більший? Може, перший родився чи що? Чого ти такий? Ой, який красивий такий пузатий. Чи цей рябий? Такий рябенький. Не знаю, чому мені так подобається рябенький. Курі рябі не нравляться. Оці такі кукушісті. Мехельська кукушка, там отакі всі рябенькі. Амрокси, мені такий цвіт щось не нравиться, не знаю. Не знаю, що не нравиться. А от котики, прям хотілося б, щоб такі були. Знаєте, як в Простоквашино, от там котик був той полосатий, як його звали. Того кота в Простоквашино. Поштальйон Печкін. Тузик, Мурзик, як його звали. А? Ти хороший. Пришлюпала. Ну ти ж сіськи нема в тебе. Ти ж не рожавша. Чим ти їх будеш кормити? Ти тільки стережеш і муркочиш.
И все, а сиськи де? А сиську надо Асю ждать. Їсти хочуть. Ну що ж я вам дам? Я не знаю, скільки вам і роду. Може десь неділі дві. Оце як в роддомі вони ото кричать. Так само діти в роддомі. Отак і саме ці котенята. Муркетик. Ну, ти муркетик, ну лягай. Що ви там її? Може, будете доїти її та роздоїте? А? Кошку чужу роздоїте? Ну, вона наша ця кошка. А ну. А де тебе там ті сіськи? Чи ви її доїте? Ви її доїте? Ну, тут нічого ж немає, пусто. А в неї сіськи тут ще є. Ось такі сіськи. Тільки що, в кошки 4 сіськи всього лиш. А ви задні де м'якіші. Задні м'якіші. Але що тут пустота? Тут нічого немає в неї. Вони тебе смоколили. Оце в нас Іріска цю, що підкинули. Вона в нас всіх котов пухнастих смокче. Вона бере ото кубель ворсу. І ото тям-тям, аж слинів отаку повно. Аж слинів повно. Їсточки, як ото бабка Ліда моя в голодовку розказувала, що брали тряпку і туди змачували хліб і давали такий, зв'язували вузол, як соску. І дітям давали, щоб вони смоктали той хліб, ту тряпку. Це взагалі капець. Це зараз, як хліб вибрасують, скільки хліба вон на мусорках, в мусорних баках, везде валяється хліб. А раніше, вважайте, ціна життя була в кусочці хліба. Представте собі, ребята, як представиться. Тобто, те время, ну скільки це пройшло? 80 років, да? Ну, більше навіть, майже 90, тому що це голодовка була в 30-х годах. Да, і ще і до 30-х годів в селах люди не заможно жили, все вручну робили. І як той цінився, сама краплиночка зерна цінилась. Дід Василь мій, це бабка Ліда мені розказувала, папина мама, а дід Василь – це мамин батько. Він розказував, як він був в пліну, як німці їх гнали. От, і в конюшні, я колись відео вже розказувала, от, і в конюшню зігнали, багато пленних було, і води взагалі не було. А там, де... коні раніше стояли, коней теж ж там вже ж не було, де коні стояли, і воно як стекло, вода, і ото було мочевина, тобто моч від коней, і хлопці пили і умирали, отак. А дід Василь теж, каже, гнали через поле, і поле було кукурузне, і нельзя, хто побіжить туди кукурузне поле, от, розстрелювали. Якось дід, каже, в той качан кукурузи і в запазуху, і йшов по одні зернинки в рот клав і жував, жував, жував. От представте, ну це моє, може, покоління, да? Ну от, хто родився в 80-х, то ні, 90-х, то ні, а от 70-ті і нижче туди, от, може, по розказам своїх